Усім привітання! Сьогодні ми з вами будемо готувати, а так само я буду розповідати про Польщу і польську школу. Поехали! Я буду сьогодні печь пирог. Ось у мене є сшиток з моїми рецептами. До речі, рецепт цього пирога зможете знайти у мене в описанні. Нам сподобається ось така міса і гарно. Наогул, пару років тому я справді здумала такі жартовливі відео на тему того, що я быццам бы не умею готовить. І скажу я вам, що наполовину це було правдою. Але я постарела і помінялась, тому зараз вельми часто готую і нешта пеку. Пирог, який я зараз буду готувати, вельми люблять мої батьки. І просто того, що я цукру не ем, обопираюся тільки на їх, скажем так, смаках. Окей, я закинула сливочное масло в кастрюлю. Ви часто просите розказати, як мені живеться в Польщі. Так ось, я вам скажу так. Мене все больше, чем задовольняє. Берем сметанку и оп. Ось така поки що маса отримується, розправляємо масло і сметану. Ми живемо у Польщі 3 роки і вилучити з усього цього спису плюсів я б хотіла, звісно, польські вёски. Зараз ми якраз живемо у одній з таких вёсок і зовсім не відчуваємо різниці від життя в місті. Где это пирог? Не могу его... Ага, вот. Теперь берем яйки и моем. Зараз отнесу в лядовку и продолжу свой рассказ. Так ось чому ми не відчуваємо в этой розниці? А все тому, що тут у нас є і кран, и аптека, и школа, и пожарная станция. А самое главное, это чистое поветра, лясы и поля. Все, як я люблю. Яйки я у нашу смесь додала. Теперь, ребят, закосываем рукавы и начинаем размешивать. Включим светло. Ну что, мои козятушки, ребятушки, теперь нужно додать стакан цукру. Окей. А еще, давайте расскажу, подобается мне вовремя учиться в польском лицее. Потому что, судячи по моим комментариям, тиктоку, инстаграме, дальше подписывайтесь на мои соцсетки, я могу сделать выснову, что вас вельми интересует это питание. Додаем соду. Соду перемешиваем с мукой, засыпаем. Так, про що я там говорила? Про ліцей. Куди пойти після початкової школи я вибирала сама, тому мені усе подобається. Але, коли ви не любите вчитися, то я ліцей вам не советую. Тому що усіх цих праць, самостійних, контрольних і т.п. і т.д. стало нашмат більше. Але я до цього привикла, тому що я з Білорусі, як ми всі пам'ятаємо. Для мене це жоден проблем. Тепер, сябри, слухаем уважно. Нам треба размерковать тесто. Одно заставить у кастрюли, значит, не одно, а полову. И полову перелить ось у эту мису. Берем, переливаем. И теперь альбо эту полову, альбо ось эту треба покрасить с помощью, за помощью ось такого какао, альбо натурального какао. Я додаю такое, тому що я не додала по інструкції цукру. А тут є цукор, тому ось красим гетим. Починаємо. Беремо лижечку, оп, насипаємо. Перемішуємо. Все добре. Ну що, йдемо далі. Тепер беремо папір до печення і капаємо там, бачите, такі неровні. Робим ось так. Оставляется гладкий. Кладем в мультиварку. Я буду готовить это все в мультиварце. Смазываем чашу мультиварки. То есть процесс страшно обжитливый. Добре, я смазала чашу мультиварки маслом. Теперь кладем папір. Берем лыжку. Одразу наливаем пару ложечек першей смеси. Берем другую ложечку. Засовываем в эту черную смесь. Я не расист. Так само засыпаем, заливаем, засыпаем, як хочете, мультиварку. І так по колеї. Білий і чорний. Отрымливается ось така прихожусь, можем її, як я, трошки розмішати. Включаємо мультиварку, режим випічка і ставимо на 1 годину. Старт. Зачиняємо. Скажу так, какаоної смесі отрималося зашмат. Мені тому він отримався більш такий ось какаоний. І він вельми пригожий і пишний. Але коли усього у міру, отримається ось такий. Підписуйтесь і ставте подобайку. А ще пишіть у коментарях, яке відео хотіли б бачити на моєму YouTube каналі. Усім пока-пока!